Правоохоронці ім'я підозрюваного поки що не розкривають. Утім, ми дізналися, хто є підслідний, де він мешкає і що розказують про нього знайомі. У Дніпрі на місці затримання підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон зараз працює моя колега Олена Мендалюк. Від неї ексклюзивні новини. Олено, вітаю. Будь ласка, тобі слово. Вітаю, дійсно, ми зараз перебуваємо у дворі, де проживає підозрюваний, і, власне, проходили затримання. Тут буквально кілька хвилин тому завершилися слідчі дії. Криміналісти були у квартирі родини. Вони проводили там обшук та збирали речові докази. Ми намагалися поспілкуватися з мамою хлопця, але за словами адвокатів, вона зараз не готова давати коментарів. Трохи про родину нам розповіли сусіди. Кажуть, вони тут живуть з 84-го року, називають родину взірцевою, батько служить, а хлопець завжди намагав допомагати матері, вона викладачка. Кажуть, не вірять, що хлопець міг таке скоїти. Далі прошу послухати пряму мову, що кажуть про родину сусіди. Маму знаю і папу, і папу знаю. Тихий, спокійний хлопчик. Сім'я як сім'я, тому ми в шоці, що він може до цього бути причепний. Ви бачили затримання саме? Бачили. І як воно про... Знаєте, злякались трошки, бо багато воєнних. А його на вулиці просто затримали? Чи? Ні, у квартирі. Квартирі да. Всі йшли туди, всі оці воєнні, вони з броніками, вони там були щось. Щодо особи затриманого, мережі поширили його фото. В'ячеслав Зінченко, 2006 року народження. Те, що підозрюваний спортсмен, підтвердили знайомі підлітка, які тривалий час грали разом із ним у футбольному клубі «Парус». За їх словами, він там з п'ятирічного віку. Кажуть, він був капітаном команди, а його батько інколи і тренував. Далі прошу послухати пряму мову. Він був прикладом, гарно вчився в школі, ставив собі цілі якісь на життя. Його тато був тренером, який міг допомогти нам в спорті. Ну, хлопця наразі затримано за 208 статтею. Вже завтра йому мають обрати міру запобіжного заходу у Львові. Станом на зараз мене це вся інформація, студія. Олено, дуже дякую. Я нагадаю, що на зв'язку зі студією була наша кореспондент у Дніпрі з новинами про затримання підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон.